Ви абсолютно праві. Як е, позавчорашній виступ е, президента в парламенті? Е, це була технологія і е, фактично продовження його виступів в 95-му кварталі. Бо стиль президента і його оточення з одного боку відволікати увагу суспільства від злободенних проблем організацією різних політичних шоу. Які він влаштовує вже не в якості актора і лідера 95-го кварталу, а в якості е, керівника держави е, з іншої сторони точно так само політтехнологію, як його виступ в парламенті. Е, Який він організував, е, як може згадаєте під чи, ну, Ви не згадаєте, бо що молоденька а е, ті, ті наші слухачі, глядачі, які пам'ятають брежнівські часи, пригадуєте бурнеї, подовжпродовжительний аплодисменти? От. Зеленський організував це шоу, яким якому йому підігрували в парламенті е, його фракція Слуг народу е, говорив е, абсолютно е, маячню. Хоча часом це все виглядало дуже красиво. Е, окрім тих е, нових обіцянок, ми не отримали відповіді на запитання. А що ж те, що ти гарантував для свого виборця протягом е, останніх двох років, майже ну півтора роки, чому ти не виконав? От ви навіть задали запитання про ці п'ять запитань. І про е, тезу народовладдя, яку, наприклад, Ми Свобода, звісно, що підтримуємо. Але ж коли ти йшов Зеленський на вибори, ти ж всім розказував, що одним з перших законів, які ти будеш е, ініціювати, і які твоя фракція буде е, виносити в парламент і голосувати, це буде закон про референдум. Тобто, це і є народовладдя. От ми свобода підтримуємо однозначно. Має бути закон про загальноукраїнський референдум. Вважаємо, що в Україні мають проводитися обласні, районні, міські, квартальні, будинкові референдуми. А чому Так довго в Україні не було цього закону про референдум. В чому його небезпека? Поясніть от наші аудиторії. Небезпека в тому, що це і є народовладдя. А той, хто є при владі, він не хоче народовладдя. Він хоче народовладдя тільки на словах. Тобто він запитання хоче сам це лише управляти. підміна цього він, звісно, формату справжнього звісно. референдуму, який передбачений за... закон. Абсолютно вірно, і те, що Зеленський чи минула влада, минула влада так само розказувала ми за народовладдя, але вони не хотіли такого закону ухвалювати з однієї простої причини, бо їм би довелося виконувати рішення, які люди висловлюють на референдумі. Але вони цього не хочуть робити, тому що вони хочуть самі управляти. І звісно, що якщо вони управляють самі, вони на тому, скажімо так, витягують гроші з бюджету в своїй кишені. Зеленський гарантував для своїх виборців, що він такий закон ухвалить. Пройшло ну рахуйте, скільки там вже півтора року, як діє не тільки Зеленський, але й його й монобільшість в парламенті. Немає цього закону про референдум. Тобто для них і прийняти зараз... цей закон це просто винести на розгляд і проголосувати. І є ж більшість. В них є монобільшість. Тобто будь-який закон, якщо вони в своєму середовищі його виносять, ну це є декілька днів часу для того, щоб пройти всю процедуру через комітети, е через перше, друге, третє читання в цілому, і президент його підписує. Я розумію, що якби там тиждень, місяць, ну але пройшло скільки часу. Вони зараз розказують. Та ми ухвалили в першому читанні. Це все в першому читанні понаухвалювали цілу купу різних законів. Отак, типу, відмахайтеся від нас, мовляв, от ви хочете? От, прошу, ми, але в першому читанні. Не в цілому, тобто закон не діє, але нібито ми його й ухвалили. І ось тепер чому Зеленський виносить оті п'ять питань перед виборами? Ну, по перше, взагалі, неправильно в будь-якій нормальній країні світу, якщо ти будь-які питання виносиш для голосування серед виборців, це робити за тиждень до виборів. Тобто, що найменше за рік, за півроку, щоб люди могли обговорити ці питання, щоб розуміли про що ти взагалі їх запитуєш, і яку ти хочеш отримати відповідь. Це є раз другий момент: якщо немає закону про референдум, от все це. Опитування воно викликає дуже багато запитань. Я навіть не хочу аналізувати кожних з тих п'яти питань, бо кожне з тих п'яти питань приблизно виглядає так: давайте узаконимо, що канапка з салом є смачніша ніж канапка без сала. Або, типу, давайте проголосуємо, що сонце таке має сходити на сході, а заходити на заході. Оце приблизно ті запитання від Зеленського. Тому нема сенсу по суті їх аналізувати. Лишень можна сказати, що. Все це зроблено заради того, щоб зактивізувати свого вже апатичного і пасивного виборця Слуги народу, який е частково або повністю розчарувався в Зеленському і в його політичній партії Слуг народу. Йому показати, що нібито, о, ми знову підносимо виносимо ті питання, які вас найбільше цікавлять. І з іншої сторони, це змобілізувати свого виборця, прийти на вибори. Тому що ти не тільки прийдеш і будеш голосувати, а явка на цього разу буде дуже низька, в силу різних там причин, але ти ще і візьмеш участь в тому псевдофейковому референдумі, який абсолютно не має жодної юридичної сили, і звісно, результати цього референдуму будуть використовуватися маніпулятивно. Ну, але ж є ще один момент: що таким чином можна стимулювати голосувати за владну партію слуги народу, ще тих виборців, які не визначилися. Які прийдуть в день виборів, а таких людей є відсоток великий, які ухвалюють рішення за кого голосувати вже безпосередньо чи в кабінці, чи на підходах до дільниці, і ось е, перед собою вони бачать намет, е, який йому пропонує від президента якісь питання, які одне з п'яти його мало би зачепити, і він би з тим погодився. І звісно, що це є. Прихована агітація в день виборів. Бо тоді... собі А це є, глобального це є однозначний характеру. адмінресурс, це є однозначно політична корупція, це є однозначно порушення закону, де забороняється агітувати в день виборів. Тобто людина, яка має в ідеалі йти на вибори, бо і в суботу буде заборонена агітація, а в неділю тим більше. І голова має бути світла від будь-якої агітації, от які рішення ти ухвалив, таке ти повинен і проявити голосу, проголосувавши за ту чи іншу політичну силу. Але на підході, все-таки, президент, партія якого таке балотується і буде в списках, тобі ще пропонує якусь цукерочку. І ось, звісно, що в тебе емоція від тої цукерки ти її з'їш і ти забудеш. Але поки ти ще їш ту цукерочку, в тебе емоція позитивна, є, очевидно, до того, хто тобі її запропонував. І звісно, що шансів, що ти проголосуєш за його політичну партію, того хто тобі оцю тимчасову цукерочку дав, є досить великою. Тому це є ще одна маніпуляція і ще одне грубе порушення закону. Саме через те, свобода закликала своїх прихильників бойкотувати це голосування. Більше того, якщо е, будуть, е, е, наприклад, випадки чи якоїсь зовнішньої агітації, ну, наприклад, е, це можуть бути якісь кольори, хоч вони оголосили, що це кажу, так, намети, біли, біли, біль, намети. але ви біли, ж розумієте, жилетки. будуть стояти якісь волонтери. Що це за волонтери? Тобто, це що тих людей просто так знайшли, чи такі ці волонтери будуть отримувати кошти за те, що вони протягом дня? Простоять і будуть роздавати анкети або принаймні раз таки вони, будуть прихильниками звісно, тих для звісно. кого вони прийшли, І якщо за будуть робіт? випадки випадки, е, хоч це вже є приклад прихильної е, прихованої агітації, але якщо ще будуть випадки явної агітації, та й зрештою при е, прихованої агітації, ми рекомендуємо нашим прихильникам викликати наряди поліції, щоб вони. Відповідним чином оформляли протоколи. І, ну, вибач, даруйте, будь ласка, це мене, як громадянина, ображає і порушує мої законні права, тому що мене позбавляють права ну, вільного і незалежного вибору під час цих виборів. Мені нав'язують якусь агітацію. І тому я можу на це реагувати і можу відстоювати свої законні конституційні права. Тобто підсумовуючи, якщо би президент хотів щось людей запитати, він має робити це через референдум. І до речі, коли він в парламенті теж виступав, він каже, що такі практики є там в європейських країнах. Швейцарію здається, називав. Але якраз і в Швейцарії це роблять через референдум. Так. Це не просто так, це Шве... не просто опитування. Це Просто щоб наші е, глядачі це розуміли, що от в чому це не проблема в тому, що ми хочемо критикувати те, що президент нас щось спитати хоче. Це Він дуже... має спитати це в законний спосіб. Все просто Це дуже добре, що Зеленський згадав Швейцарію. Дійсно, в Швейцарії дуже розвинуто народовладдя і там. По будь-якій навіть дрібній проблемі виноситься питання на референдум. Тільки є одна дрібничка: що Зеленський спочатку мав би своєю діяльністю, він обіцяв боротися з олігархами, але він цього не зробив, а навпаки, з ними співпрацює, він би мав би знищити олігархію в Україні, створити середній клас в Україні, зміцнити його і дати можливість українцям отримувати такі заробітні плати і пенсії, як в Швейцарії. І якщо в нас таке буде. Що я зрештою вірю рано чи пізно, і коли люди дійсно отримуючи відповідне соціальне забезпечення і відповідні е, будуть мати статки, вони зможуть е, собі дозволити е, ухвалювати рішення, е, які є важливі для життя держави і для життя місцевої громади, навіть голосуючи, не ідучи на дільницю, а наприклад через інтернет. Тому що вони чітко знають, що там навряд чи в тій країні буде порушення, що хтось там сервер вкрав і е, начудив, намахлював. А ви розумієте, а що в Україні? В Україні немає гарантій того, що будь-яке порушення може пізніше каратися.